Понад сотню українців, а також громадяни Молдови і Болгарії. До Києва прибув рейс з евакуйованими із сектора Гази. Росія не визнає себе стороною конфлікту на Донбасі. Переговори про перемир'я завершилися нічим. «Стоп, земля» – український фільм про підлітків отримав нагороду Берлінського кінофестивалю. Новини на Інтрі. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході країни зросла інтенсивність ворожого вогню. Сьогодні зранку ворог застосував заборонені міномети 120-го калібру поблизу Пісків та Причепилівки на Донеччині. На цих ділянках також противник вів вогонь із бронетехніки та гранатометів. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Минулої доби незаконні збройні формування здійснили 9 атак на наші позиції. Зокрема, вели вогонь із важких мінометів поблизу Кримського на Луганщині. Напередодні було поранено одного українського військового. Москва не вважає себе стороною конфлікту на сході України і блокує будь-які мирні ініціативи. Так в Офісі президента прокоментували безрезультатні переговори радників лідерів Нормандської четвірки щодо всеосяжного перемир'я на фронті. Натомість українська сторона наполягає на тому, що агресором є саме Росія. За підсумками відеоконференції, жодного спільного документа так і не підписали. Литва, Польща і Словаччина закрили своє небо для білоруського національного перевізника. Раніше польоти Bell Avia заборонили ще з десяток країн Європи і Сінгапур. Це відповідь на примусову посадку рейсу Афіни Вільнюс у Мінську та арешт білоруського журналіста Романа Протасевича. Інцидент сьогодні обговорить Міжнародна асоціація цивільної авіації. Згідно з правилами ІКАО, кожна держава має суверенітет над своїм повітряним простором, але водночас повинна утриматися від використання зброї проти цивільних літаків. А у випадку перехоплення життя людей на борту не повинне бути під загрозою. Євросоюз і Сполучені Штати вимагають від режиму Лукашенка звільнити всіх політв'язнів і обіцяють нові санкції. Утім, білоруські опозиціонери вважають, що розширені обмеження не зарадять. К сожалению, мы вынуждены констатировать, что помощи международного сообщества на данный момент недостаточно, потому что режим не боится этих санкций. Некоторые люди негодуют из-за того, что полеты отменяются, но многие понимают, и что это нужно для того, чтобы сдержать этот режим, чтобы превентивно заставить его задуматься. И режим уже сейчас задумывается над тем, что он делает. Режим уже сейчас в истерике, пропагандистские каналы в панике. Они не думали, что это вызовет такую реакцию, такой международный скандал. Фейсбук видалив мережу фейкових аккаунтів російських спецслужб, яка була орієнтована на Україну і ближні країни. Про це йдеться у звіті соцмережі про загрози, виявлені у 2017-2020 роках. Україна опинилася у переліку країн, де за цей період зафіксували найбільше ботоферм. Агенти розвідки РФ удавали себе, зокрема, і журналістів, поширювали пропаганду на форумах, а також намагалися зв'язатися з політиками і громадськими діячами. Кампанія з дезінформації загалом помітили у понад 50 країнах, найбільше також в Ірані, М'янмі і Сполучених Штатах. До України повернулися 109 українських громадян, евакуйованих із сектора Гази. Чартерний літак приземлився у Києві о 5 ранку. Зустрічала його і наша Марічка Мельник. П'ята ранку. Понад сотня українських громадян таки дісталися рідної землі. Серед евакуйованих також 13 громадян Молдови та четверо з Болгарії. Переважно бажання повернутися додому висловили жінки з дітьми. Майже 30 блокпостів було подолано. Дві доби наші громадяни бусами та повітряним шляхом добиралися до України. Дуже було важливо забезпечити саме безпечний проїзд колони автобусів, які також були надані єгипетською стороною для того, щоб перевезти людей до Каїру. Щойно почалося загострення, Ольга Фролова втекла разом із 4 дітками. Встигли взяти із собою лише найнеобхідніші речі. Каже, часу було дуже мало. Було дуже страшно, чесно скажу. Бомбили прямо взагалі. І возле нашого дому, і ми виїжджали під бомбіжки теж. Ну, я, в принципі, з дітьми раніше уїхала. З тими, хто прибув, просто в аеропорту працюють психологи. Наша задача – це виявити, чи потребують вони на даний момент психічної допомоги. І якщо так, то на даний момент їжі надати. Ну, загалом це консультативним чином. Також у нас є
безпосередньо валізи психологічних психологів, наприклад, для діточок, це там іграшки і таке інше. За інформацією МЗС, на тепер у секторі Гази перебуває близько 1600 українців. Якщо у них виникне бажання повернутися на батьківщину, то держава знову організує безоплатну евакуацію. Марічка Мельник, Василь Міновщиков, новини телеканал Інтер. 3509 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 183 пацієнти померли. Одужало майже 17 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Львівщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. На Черкащині з більшістю опорних лікарень Національна служба здоров'я не хоче підписувати угоди на надання послуг пацієнтам з ковідом, породіллям та хворим з інсультом. Чому склалась така ситуація і як вирішити цю проблему, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Як ви вночі спали? Хорошо. Дивимося догори, до кінчика носика. Невролог Надія Саваріна обходить пацієнтів. Переважно тут ті, хто потрапив до Звенигородської лікарні з підозрою на інсульт. Пана Миколу у край тяжкому стані швидка привезла 8 днів тому з міста Ватутіне. Таких пацієнтів до Звенигородської лікарні везуть з усіх населених пунктів в радіусі до 80 кілометрів. У медзакладі є й необхідне обладнання і кваліфікований персонал. Кардіологічне і неврологічне відділення, тяжкі хворі, що одне, що інше. Медсестри з самого ранку, як встають, вони до пізньої ночі, системи, тому що тут лікування набагато серйозніше, як, допустимо, в інших відділеннях. Та от термін договору про надання послуг із лікування інсультів із Національною службою здоров'я в лікарні сплив ще 30 квітня. Відтоді тут обслуговують хворих не за інсультним пакетом, а втричі дешевшим, терапевтичним. На цей фінансовий рік Національна служба здоров'я не квапиться підписувати договір, нарікає заступник директора. Під питанням іще пакети на лікування ковідних хворих і пологи. Проблема ж у тому, що Нацслужба здоров'я висунула нові умови, пояснює головний лікар. Зокрема, потрібно мати в штаті лікарні 15 анестезіологів, а їх тут лише 8. Анестезіолога треба виростити. Это человек широкого спектра действия. Это профессионал широкого спектра действия. Он должен уметь разбираться не только в хирургии, в терапии, во всех науках он должен. Б'є на сполох і обласна екстрена допомога. Із 75 лікарень Черкащини Нацслужба підписала договори на лікування інсультів із одиницями. До окремих закладів швидкі доведеться ввести пацієнтів за 100 кілометрів, а часто-густо це суцільне бездоріжжя. Якщо буде наказ про зміну маршрутизації, поки що не змінена, поки що вона така буде. Я дуже надіюсь, що вона так і залишиться. У Нацслужбі пояснюють, фінансування лікарень збільшується, а отже й посилюють вимоги до них. Мовляв, передусім, життя та здоров'я пацієнтів. Якщо Звенигородська лікарня не має цього анестезіолога, а місцева влада бачить, що треба буде вести пацієнта, вона повинна подбати, щоб анестезіолог в цій лікарні був. І є методи, є програми місцеві, якими вони повинні залучити фахівців. На час підготовки сюжету до ефіру в НСЗУ сповістили, що з Звенигородською лікарнею таки підписали пакети на лікування інсультів та ковіду. А от через брак анестезіологів закладу довелось добровільно відмовитись від надання послуг породіллям. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. СБУ викрила аферу із продажу державних посад. До махінації причетні кілька осіб, зокрема, за місце голови Кіровоградської облдержадміністрації просили 3,5 мільйони доларів. Організувала оборудку мешканка тимчасово окупованої території Луганщини. Жінка телефоном координувала діяльність спільників. Один із них під час обговорення кадрових питань представлявся радником президента України. Правоохоронці затримали 2 учасників групи в одному з київських банків, коли ті отримали всю неправомірну суму за угоду. У Черкасах військовий Нацгвардії нелегально торгував вогнепальною зброєю, продавав стартові пістолети, перероблені на бойові. Як з'ясували слідчі, незаконну майстерню організував начальник озброєння однієї з військових частин у підсобному приміщенні у себе вдома. Клієнтів зломисник шукав через особисті зв'язки, зокрема у кримінальних колах. Під час обшуку правоохоронці вилучили 4 перероблені пістолети та деталі до них, майже 200 бойових набоїв різного калібру та спецобладнання. Затриманому повідомлено про підозру. На полігоні біля Рівного збройні сили відпрацювали наступ та оборону. Усе відбувалося в умовах, наближених до бойових, із застосуванням надсучасної зброї. Як гартують міць наші армійці, бачила Сніжана Сидорук.
Ця частина полігону перетворилася на справжнє поле бою. От там, в глибині, засів ворог, наші армійці пішли в наступ. Артилерія, піхота, танкові та механізовані підрозділи діють спільно з авіацією. У небо підняли штурмовики та безпілотники. Це флаяй, це не ударний безпілотний літальний апарат, це розвідник і дуже добрий коригувальник вогню. Ці безпілотники – очі наших армійців. Позиції ворога офіцери бачать ось тут, в центрі управління. На моніторах усе як на долоні. Звідси військові коригують вогонь по цілях. Високоточних ударів завдають байрактари. Це було фактично перше таке застосування, іменно дії загальновійськових підрозділів за підтримки, в тому числі, таких безпілотних літальних апаратів в ударному спорядженні. Не тільки турецького виробництва, але і нашого вітчизняного українського. З укриття висуваються танки та піхота. Наших армійців прикривають надсучасні протитанкові ракетні комплекси. Українська стугна гатить у парі з американськими джавелінами. І мішень бачимо. Бронетранспортер. В управлінні комплекс простий і в ціль б'є влучно. В умовах, наближених до реального бою, тренується одна з механізованих бригад Збройних сил. Її вояки від початку бойових дій на Сході. До навчань залучили більше як 2000 військових та понад 1500 одиниць техніки та зброї. Таких масштабних маневрів Рівненський полігон іще не бачив. Приємно вражені і британські та канадські інструктори. Це дуже схоже на нашу роботу. Я вже у передчутті співпраці наших Збройних сил. Вміти поєднати дії механізованої частини з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Застосували максимально того озброєння, яке сьогодні в нас вже є, з метою вмінь, покращення вмінь і навичок командирів, штабів щодо управління цією зброєю, щодо ефективного застосування, з метою максимального нанесення втрат противнику і збереження своїх військ. На умовному полі бою наші бійці з завданням упоралися. Ворога відтіснили і перемогли. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Коктейль Молотова в тролейбус. Напередодні у Києві хлопець кинув пляшку із зимистою сумішю у салон із пасажирами. Спалахнула пожежа, є постраждалі. Палія затримала поліція, його дії кваліфікувала як замах на вбивство двох і більше людей. Усі подробиці розкаже Геннадій Вівденко. Він спалахнув прямо на ходу. І виною не технічна несправність. У салон тролейбуса посеред білого дня і жвавого руху, розбивши вікно, жбурнули коктейль Молотова. Пасажирів у транспорті було за два десятки. Водій усіх евакуював. Постраждала пасажирка цього транспортного засобу, яку було госпіталізовано. Далі водій тролейбуса ліквідував пожежу, а пасажири разом із дільничним, який перебував неподалік, затримали правопорушника. Ним виявився 27-річний киянин. Допитали його одразу на місці. Чому так вчинив? Відповідає просто. Хотів всіх вбити, бо набридли. А навіщо ви її кинули? Хотів вбити всіх. Навіщо? Набридло. Що саме набридло? Люди набридли. У постраждалої пасажирки опіки рук та шиї другого ступеня. Решта пасажирів відбулися переляком. Очевидці події – продавці навколишніх кіосків. Розповідають, коли все сталося, навіть не зрозуміли, що та як. Негативно відношусь до такого, бо це ненормально. У мене йде телевізор, я не слухаю. Ну, вам не страшно просто, що таке відбулося? Щина, пожалуйста. Тому що це якийсь жахливий випадок, коли людина кидає пляшку. Ну, а я тут не чую. У Київпастранці тим часом підрахують збитки. Також обіцяють заохотити водія, який своєчасно і професійно спрацював. Вчинив так, як мав вчинити. Він відкрив всі двері одразу ж, щоб пасажири змогли покинути тролейбус. Після цього загасив полум'я та викликав рятувальників. Зловмисника поліція наразі затримала. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри за двома статтями – умисне пошкодження майна та замах на умисне вбивство двох і більше людей. Санкції передбачають ув'язнення до 15 років або довічно. Геннадій Вівденко, Лариса Зубенко, Василь Сініцин. Новини, телеканал «Інтер».
Кількість нових хворих на коронавірус у світі зменшується. Таке заявило Всесвітня організація охорони здоров'я. За минулий тиждень загалом зафіксували понад 4 мільйони нових інфікованих, найменше у Європі. Попри це, у ВОЗ зазначають, що частота захворюваності та летальних випадків залишається високою. Справедливий доступ до вакцин та своєчасне прогнозування нових спалахів інфекції. Всесвітня організація охорони здоров'я підтримала ідею щодо створення міжнародного договору про пандемію. Цей документ має допомогти ефективніше впоратися із кризою у разі нового загрозливого вірусу. Пропозиція щодо договору надійшла з Євросоюзу, її вже підтримали десятки країн світу, зокрема і Україна. Одним із найважливіших чинників цієї пандемії стала відсутність міжнародної солідарності та обміну даними, інформацією, патогенами, технологіями та ресурсами. Ми можемо вирішити цю проблему зобов'язанням країн, щоб забезпечити міцну основу для посиленої співпраці. Цей договір про пандемію буде закріплений у Конституції ВООЗ. Він буде підтримувати принцип охорони здоров'я для всіх. І завдяки цьому договору наша головна мета полягатиме у виробленні всебічного підходу для кращого прогнозування, запобігання і реагування на пандемії та забезпечення справедливого доступу до медичних рішень. Скандальний російський газогін «Північний потік-2» може бути добудований. Такого висновку дійшли журналісти західної преси, аналізуючи слова американського президента Джо Байдена. Той назвав нові обмеження проти будівництва контрпродуктивними санкціями. Подробиці в матеріалі Дмитра Анопченка. Цих слів ніхто не очікував. Підійшовши до преси всього на 4 хвилини перед тим, як вилітати до Делаверу, Байден коротко відповів щодо Білорусі, мовляв, із санкціями щодо Мінська ще не визначився, ну а потім згадав і «Північний потік». Оскільки він майже повністю завершений, це по-перше, і я ж не можу дозволити Німеччині робити щось чи ні. Піти ще далі і запровадити санкції зараз було б, на мою думку, контрпродуктивним для наших стосунків з Європою. Ці слова Байдена без прибільшення стали сенсацією. Адже, по суті, вперше преса чує від президента США не ритуальні обіцянки зупинити другий північний потік, а зізнання, що його таки добудують. У своє виправдання Байден сказав, мовляв, газогін все одно був майже повністю завершений у момент, коли він отримав посаду цього січня. Nord Stream 2, компанія-оператор «Північного потоку», висловлювати свою думку про ці новини з Вашингтона відмовилася. Сказали пресі, не можуть коментувати політичні дебати. Але, по суті, їм на найвищому рівні дали зелене світло завершувати роботи. А готовність скандального проєкту зараз вже 95%. Адже слова президента США – це завжди сигнал, зокрема і політичний. У Бундестагу вже заговорили про пом'якшення позиції США. Глава парламентського комітету з економіки та енергетики Клаус Ернст сказав журналістам, мов, мовляв, останні новини з Америки кажуть про те, що політика Вашингтона щодо проєкту може змінитися. Дуже болісно сприйняли ті слова у Варшаві. Речник правлячої партії Радослав Фогель в інтерв'ю польському радіо навіть сказав, будівництво газогону є рівнозначним тому, щоб передати зброю в руки Росії. Наша позиція незмінна. Будівництво цього газогону рівнозначно передачі Росії в руки зброї. Газовою енергетичною зброєю, яка буде використовуватися, як це не раз було, також і в політичній сфері. Варто очікувати і коментарів з інших столиць, і, ймовірно, роз'яснення від речників в Білому домі і Держдепартаменті. А експерти з питань енергетики, з якими я поговорив, звертають увагу на ще один дуже важливий момент. Кажуть, навіть якщо газогін таки добудують, то це ще не кінець. Головний етап протидії «Північному потоку-2» почнеться під час його сертифікації. І про це варто не забувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати і 5 країн Євросоюзу розкритикували президентські вибори у Сирії, що відбулися напередодні. Західні лідери заявили, що волевиявлення не було вільним і справедливим. Чинний глава держави Башар Асад балотувався на 4-й термін. Нагадаю, останні 10 років в Україні триває громадянська війна. Проти Асада виступає коаліція помірних ісламістів. Окремо воюють радикальні угруповання. Проти нинішніх виборів масово протестували у кількох найбільших сирійських містах. У Румунії виставляють на аукціон приватний літак
страченого диктатора Ніколая Чаушеску. Ромак 1-11 – частина національної спадщини країни. Його збудували у 80-х за британську ліцензію. Спочатку борт виконував рейси Бухарест-Тімошоара, згодом ним літав сам глава держави. Стартова ціна літака – 25 тисяч євро. Чаушеску був відомий пристрастю до розкоші і помпезності. Його особисті речі раніше вже розпродавали з молотка, а будинок відкрили для публіки як музей. На той час, у 80-х, цей літак був технологічною короною румунського флоту. У більшості комуністичних країн були радянські облавки, а ми мали ще й ромбак. Нині його не можна експлуатувати, оскільки потрібна заміна двигунів. Вони надто гучні. Також сплив термін придатності і решти деталей. Особисті речі відомого астрофізика Стівена Гокінга виставляють у музеї британського. Британський уряд придбав архів науковця, нотатки, документи і сувеніри, а також його інвалідне крісло і прилади для комунікації. Усі ці речі наступного року стануть частиною експозиції музею науки в Лондоні. Гокінга не стало 2018-го. Більшість життя він хворів на аміотрофічний склероз та попри це був найпопулярнішим дослідником космосу. Вивчав, зокрема, чорні діри та ймовірне позаземне життя. Волога весна – ідеальна пора для розмноження кліщів, попереджають лікарі. Оскільки нині в розпалі сезон пікніків, у травмпунктах уже готуються приймати перших постраждалих. Що треба знати, аби відпочинок був безпечним, розкаже Марина Михайловська. Щоденні прогулянки вранці і ввечері обов'язкові в щільному графіку Лізи. Її пес Добі активний та допитливий, тож щонайменше півгодини обстежує околиці. Опять кліщей нахватався, да? Ліза розповідає, що навесні клопоту з виголом домашнього улюбленця додається. До того ж, живуть вони неподалік річки. Був случай, коли ми йому достали кліща, а після цього через неділю где-то у нього паралізувало половину морди. Вот. Це було дуже страшно. Тобто ми відвели його к ветеринару, і нам сказали, що, скоріше всього, це послідстві кліща, ну, точніше, того, що він там переносив. Кліщів так багато, що не допомагають навіть спеціальні нашийники. Та потерпають не лише тварини. Приносять їх після пікніків чи прогулянок і люди. Кліщі люблять такі затемнені, вологі місця з густою травою, хащі. Особливо їх багато в заплаві річок. Активність починається із березня-квітня, і вони активні майже до липня, до липневої спеки. Деякі кліщі переносять збудники інфекції, які найчастіше спричиняють хворобу Лайма та енцефаліт, попереджають медики. Оскільки ці членистоногі маленькі, то і їхні укуси можна не помітити. А от насторожити мають такі симптоми, як температура, блювота, слабкість, почервоніння на тілі. Містом, яке любить кліщі, це звичайні складки. Це підмишечні впадини, це в області шеї, це за ушами, це підколінне, тобто там, де кожа найніжна, де легко кліщу присосатися. Чим довше знаходиться кліщ в організмі, тим більше ризик розвитку болезні. Якщо ж кліща на тілі все ж помітили, то треба його якомога швидше дістати – самостійно чи в травмпункті. Беремо пінцетиком і легонечко удаляємо. Не треба крутити, не треба, то, що дуже важливо. Не можна категорично заливати кліщей маслом, то, що зараз роблять. Не можна лаком мазати, не можна ацетоном мазати. Тобто це категорично не можна робити. Ми повинні тільки удалити не вращаючими движеннями, а просто перпендикулярно входу кліща в кожу. Щоб захиститися від кліщів, лікарі радять брати на природу спеціальні спреї, носити світлий одяг і закрите взуття. Після повернення ретельно себе оглянути, а речі випрати. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Рекордне потепління у найближчі 5 років прогнозують метеорологи ООН. За їхніми оцінками, середня температура на поверхні суші і моря щороку зростатиме на 1-1,5 градуси. А гранічне значення для стримання глобальної зміни клімату – 2 градуси. Це зазначено в Паризькій кліматичній угоді. Тому фахівці нагадують, уже зараз викиди парникових газів в атмосферу потрібно скорочувати удвічі.
Український фільм «Стоп, земля» відзначили престижною нагородою Берлінського кінофестивалю. Стрічка Катерини Горностай, за словами журі, це історія дорослішання підлітків, розповідь про платонічну любов, солідарність і психологічний стрес. Автори фільму переконують, що мати страхи – це нормально, і попри невпевненість, юністю можна насолоджуватись. У Берліні стрічку покажуть на початку червня, а в українських кінотеатрах – у другій половині 2021-го. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.